Послухаю цей дощ, підкрався і шумить. Бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить. І раптом озирнусь, а це вже роки, роки, а це вже віки. Ніхто вже й не зна в туманностях душі чи, може, Андромеди. Я в мантіях дощу прозоре, як скляна. Приходжу до живих і згадую про мертвих, цілую всі ліси. Спасибі скрипалю. Він добре вам зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. І, може, це і є моя найвища сутність.